Усі лабораторії, у них є все необхідне вже обладнання. Із типових, якщо можна, я почну. Це питання власне державних адміністрацій. А чи питання, які ви нам відправили? Багато з них, а потім, якщо можна, у нас теж на відеозв'язку Кабмін. Тому що дійсно, у вас, до речі, є цей список питань? Вам передала Ольга те, що ми зробили? Це питання в цілому, більшість питань до МОЗу. Ми отримуємо 30 тисяч комбінезонів. Вони так само, для того, щоб лабораторії працювали в повному обсязі.